Привіт, так на у мені трактор, дивіться, сороковочки, скаути під'їхали, 504 і 404 в наявності. 504 ще є без кабін, і ще сороковочки під'їхали без кабін. Сороковочка скаут буде 8 стоїти, плюс знижка. От, 50-очка буде йти 9400, плюс знижка. От, а 50-ки нові оновлені. От, і сороковки вже прийдуть, виходить, 24-м роком. Вот у нас одна сороковка стоит. Одна сороковка стоит уже готова. Зараз будем ставить погрузчика на неї. Вот, уже заказано під клієнта. Вот, тут получается, в нас іде 4-циліндровий двигун. В нас іде у всіх скаутах. Бачите, яка ходова, мости крепкі. Я там десь знімав відео розібраного, там дуже достойно зроблено. Потім це гідравліка примусова йде в всіх тракторах. У всіх тракторах йде навісне, теж посилене, вже піднімає там 600 плюс кілограм за рахунок циліндрів, і самі рельси міцніші, і все. Тобто дві швидкості валового відбору. 50-ка, звісно, потужніша буде, 50-ка, що тут ходова ще буде потужніша. І 50-ка йде 495-й двигун. І 40-ка йде 490, всі мотори йдуть КМ. Бачите, всіх компресор стоїть, ресівер, великий бак на 80 літрів під низом. Там знизу ще є пластина металічна, воно зашите, тобто там нормально, воно за, ну, захист йде нормальний. От. 50-ка в нас йде на здорових колесах, 20, 28, 40-ка у нас йде на поменші колесах, то 16-ка там буде 24-та, але широкий протектор буде 11,2 все одно в 40-ці, тому він такий вищий йде і так далі. Ну от, бачите, 40-ка. І передній, до речі, теж 7,5. От навіть там в каті йде 6,5, тут 7,5, вже трактор йде вищий, більше, за рахунок саме протектора. От в цих 40-ках він йде вищий. От, тому, як варіант, я собі іскав тракторця, шукав. Є і 40-ки, і 50-ки, і з кабінами, і без. Скаут 23-й рік, і там 40-очки вже будуть йти 24-м роком. О, доставка наша, без передплати, прямо додому, розрахунки всі на місці, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Номер телефону бачите внизу, зробимо саму вам круту ціну.